Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо цього ще не зробили. Візьміть свого українського пальчика, натисніть підписатися і обов'язково дзвіночок. І в коментарях пишіть теми, які вам цікаві, для того, щоб ми їх розібрали в наступних відео. Нагадаю, що ми зараз працюємо в щоденному режимі, і телеграм-канал Соколова так само вам можливість підписатися і слідкувати за всіма свіжими, а головне, перевіреними новинами. Дякую, що нам довіряєте. Сьогодні поговорю про зашквари росіян, власне, про їхню істерику, яка лунає вже не тільки із вуст пропагандистів федеральних телеканалів, але і вже з вуст війська. Дуже така от історія серіальна, пов'язана із Пригожиним, кухарем Путіна, який головує в ЧВК. До речі, маленький спойлер: в суботу в ефірі «Вечір з Яніною» я подзвоню в ЧВК, один з підписників нам дав номер для того, щоб нібито завербуватися до ЧВК «Вагнер». Буде класний кейс. Подивіться в суботу, підпишіться на «Вечір з Яніною Соколовою», наш проект антипропаганди, і побачите, як це все було. Але на початку хочу вам продемонструвати відео скиглення Пригожина. Каже, вагнерівці закінчуються, нових наймати із в'язниць він не може, а Бахмут, мовляв, який вони не можуть взяти ніяк, не стається їм на дорозі своїм, тому що, як ви думаєте, чому? Ну, це треба придумати, тому що бюрократія. Подивіться. Если сегодня было бы 3-5 ЧВК «Вагнер» на разных направлениях, я думаю, что мы бы уже в Днепре носки полоскали. Звісно, вони б не мили шкарпетки, а були б в пакетах там, якщо б навіть туди дісталися. Що, в принципі, мало ймовірно, тому що біля Дніпра ми доволі міцно тримаємо позиції, попри постійні обстріли. Ну і буквально вчора спитала Пригожина, що ж ви не можете взяти Бахмут, вже півроку мучитися і мучитися, стільки пакетів чорних до Росії їде, а взяти ніяк Бахмут вам не вдається. Стільки ж сил, стільки ж досвіду, Сирія, справжні мужики, робота для пацанів. На що сказав Пригожин, що найближчим часом свята не буде. Чому? Подивіться. Праздника не будет в ближайшее время. И поэтому рассуждать и деморализовать всех своими, блядь, несбывшимися обещаниями абсолютно нет никакого смысла. Я не раз вам вже розповідала про те, що існує певний розкол в лавах Збройних сил Раші. Чому це так? Тому що ЧВК «Вагнер», Шойгу, Герасимов, тобто існують постійні перетрубації зі сферами впливу. Пригожин не раз заявляє про те, що, мовляв, якби ЧВК носили масовий характер, то ми би давно вже там відвоювали території. Шойгу, Герасимов і Суровікін має абсолютно іншу позицію. Ну і таким чином, оці всі розбірки пацанські, якщо їх можна так назвати, бо вони не пацани, а в лапках, та скажімо, вони вже досягли апогею, коли це все впливає на прямі результати. Ну і відповідно на невдоволення. От зараз вам покажемо відео з Калінінградської області. Це вже не ЧВК «Вагнер», а свіжі мобіки. Невдоволені вони, не хочуть вони бути фаршем. Ми не відмовляємося виконувати поставлені задачі, але ми не підготовлені до штурму. Нашому батальйону вже маються втрати. Командування наше знаходиться далеко від нас. Связь практически отсутствует. Командование к нам не приезжает. Мы обращаемся к губернатору Калининградской области принять какие-то действия конструктивные, ввиду того, что нас в прямом смысле слова ведут на убой. Додають демотивації і трагічні історії бравих російських воїнів. Ось, наприклад, зараз вам покажемо. Російський танкіст мріяв в бою з американським Абрамсом або німецьким Леопардом зустрітися, а замість того за 200-тився. Награжденный здесь медалью за отвагу. Остановил прорыв, поддержал пехоту и вывез раненых на танки. Простой танкист, российский офицер, теперь мечтает встретиться в танковом бою с Абрамсом или Леопардом. Ну, как ездили, так и будем ездить. Да. Догрузим камулей. Камулей догрузим, да. А это что, пройти? Кумулятивных снарядов больше. Как То есть есть минимум. желание, да, выйти и помериться сегодня.
з леопардом. Ну, да. А наступне відео, друзі, це «My Love, My Soul». Це те, як російські воїни ставляться до свого верховного главнокомандуючого, який оцю всю історію під назвою «Незрозуміла мотиваційна війна» придумав. Мені здається, це дуже мило. Гляньте. Попадеш в глаз, мене тіла! Російське пропагандистське кодло розуміє, що якщо навіть війна не буде швидко програна, і найближчим часом ми не звільнимо всі території, наші окуповані росіянами, то якось треба триматися. Стає мало фаршу і багато чорних пакетів, а нової сили не прибуває. Більше того, та сила, яка би могла ще вступити в війну, демотивована. Що роблять в таких випадках терористичні пропагандистські країни? Правильно, продовжують виховувати бойових дух у малолітніх, які, ну, там в 16 можуть вже, в принципі, стати новим тилом, ну, тобто фаршем. Називають нас ватай, нам є з чим відповісти всьому блоку НАТО. Росії хватає твердості взглядом, ми победим, тому що так надо. Пропагандисти вже дуже кволо згадують про Київ за три дні, про те, що вони, мовляв, ядерну зброю застосують, якщо раптом що, і американці будуть постачати техніку. Вже кволіше і кволіше звучить ця теза, що для нас дзвіночок про те, що вони збираються дуже довго і нудно воювати, спустошуючи свій ресурс перед усім. Ну і буквально сьогодні з'явилася інформація від пана Данілова, від нашого секретаря РНБО, про те, що 23-24 росіяни готують нову атаку ракетну на Україну. І, можливо, будуть ще і наступи з кількох боків. Я хочу, щоб ви до цього ставилися спокійно і не нехтували сигналами повітряної тривоги. Щодо іншого, повірте, все буде добре. Ми тримаємо тил, кілька ешелонів захисту теж є, тому не панікуємо, готуємось до зустрічі з ворогом в небі і на землі. Думаю, що наші воїни до цього готові. Тому не забувайте їм допомагати. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Слава Україні, слава ЗСУ і до зустрічі завтра. Па-па.